Представники ОСББ, жребів, комунальних установ та різних організацій. Нагальне питання економії зібрало їх на цьому семінарі. Саме тут від представників датської компанії Danfoss вони дізналися, скільки втрачають коштів через застарілі системи опалення. Якщо ми візьмемо дані існуючі системи житлових будинків, які побудовані 20, 40, 50 років назад, перш за все ви бачите, що досить велике споживання. 240-260 кВт на метр квадратний в рік. В тій же Європі споживання в подібних будинках – це є 100 кВт. Зменшити споживання теплової енергії дозволяють сучасні технології, зокрема встановлення ІТП, тобто індивідуальних теплових пунктів. Це обладнання дозволяє уникнути так званих перетопів, коли в квартирах спекотно і мешканці змушені відкривати вікна, а за ці некомфортні умови ще й доводиться сплачувати з власної кишені. Використання даного обладнання, а саме встановлення теплового пункту, який буде працювати в залежності від температури зовнішнього повітря, встановлення балансувальних клапанів, які дають можливість рівномірно розподілити теплоносій по будівлі, встановлення радіаторних терморегуляторів на кожному приладі, які дають можливість підтримувати бажану температуру в кімнаті, в загальному дають економію від 40 до 50% зменшення споживання теплової енергії. Та аби заощадити теплову енергію, є ще чимало секретів. Утеплення стін, даху, а ще перекриття над підвалами. Як робити це правильно і економно, мають знати чернівчани, вважають представники міської ради. Саме тому подібні семінари з фахівцями відомих європейських компаній обіцяють організовувати частіше. Якщо в місті Чернівцях така робота розпочата, і я дуже радий, що на сьогодні міський голова підтримує цю програму, да, представники фірм, в тому числі і іноземних, які мають, відверто кажучи, більш кращий досвід. Да, в тому числі, і от, як ви вже бачили сьогодні, ми організували таку зустріч з представниками датської компанії Danfoss. От з тим, щоб і залучити, довести інформацію до голів правлінь ОСББ ЖБК, яка є, що це таке термомодернізація, і продовжити цю роботу в місті Чернівцях. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк, місцевий час.